Всім привіт, дорогі друзі! Ми на каналі Лілія Киселенко. Ми з вами у Черкасах. Сяє десь 8 градусів тепла. Зараз теж сонечко, тепло. Ось куртку розтягнула, йдемо. Жарковато. Он макасіни вже надів. Кажу, ні, я в ботинках ще. Ну, умно себе. Земля ще холодна. Йдемо біля єврейського кладовища. Гляньте, проліски тут. Цвітуть проліски. Що видно? О, орендики. Зелененьке ще. Ой, вже як співай. Дощ вроді був вже 2 дні тому, да? І тут он земля влажна, яке. Бо сутки лив, да? Глянь, капля ще з цих цвіток. Ну, то, що про це саме, про люк, говориться. Ну, да, я скажу, глянь, мокре все. На асфальті ще калюжі. Пташечки співають, ну, дрозди ще мовчать, да? Нема, чи ще не прилетіли. Вони прилітають? Чи вже... тут? Ну, навіть я не бачу, щоб літали вони, щось не видно їх. Я бачу їх багато вже. Да? Mm. То ми були вже у квітні, мабуть, як вони співають. Красиво тут. Співають вони червні. Червні, як тут мокро. Вони взяли з собою. Невеличкий сніданочок. Зараз тут в парку поснідаємо. Такі бесідки тут. Ой, тут, мабуть, не пройду. Роса така на траві. Гляньте, як приливається. Ой, скільки брюліків. Ой, птичка. Это мы принесли птичкам. Надо высыпать всякие семечки, орешки. Да, положи, где это забыл, да, жирно. Угу. Кофе, чай. Все смачного.
Та парочка знов вертається, так, і цей вертається, зараз буде їх проганяти. Не дає їм тут покупатись на цьому озерці. Свариться. Полетів. Все, ідіть. Все, конкурентів нема. А ми ось там сидимо.